Ladies and gentlemen, I'm welcoming you on the press conference after the sixth round of the MX3FI Motocross World Championship. Let me introduce you to the top three. I feel pretty good now. Він дуже гарно стартував першим і протримався весь заїзд і гарно відірвався від інших гонщиків, але в другому заїзді, на жаль, в першому повороті він впав і піднявся останнім і продовжив гонку також останнім. Пробратися трошки вище йому, на жаль, не вдалося, наскільки він хотів, але задоволений третім місцем. Я не перший раз в Чернівцях, у 2008 році тут, але тоді погода була, на жаль, гіршою і було дуже дощило, але зараз набагато краще. Мені дуже подобається ваше місто, хоч я там і не був. Yeah, actually it's my fourth time. I'm holding the red plate. Can show. В цьому році так, в нього нарешті є, він є лідером чемпіонату. І йому дуже подобається те, що на трасі він весь час гарно їздить разом з Мартіном і з колишнім чемпіоном, минулорічним чемпіоном Матіасом Вагнером. І сьогодні йому дуже сподобалася гонка, хоч результатом не дуже задоволений, не перше місце, але все чудово. Отже, в першому заїзді йому досить вдалося стартувати, але, на жаль, ота частина, яка йому вдалася, вона була відмінена через технічні причини. І наступний старт йому вдався не дуже добре. І загалом першим заїздом задоволений не на 100%, але в другому заїзді не вдався старт так само. І, на жаль, пізніше було важко їхати через пилюку, через те, що траса вже була важкою в кінці і погодні умови. В другому заїзді було набагато жаркіше. Він дякує організаторам за підготовлену добру трасу і за гарну організацію змагань. Дуже подобається Україна і українських вболівальників. Хочу подякувати дійсно за неймовірну підтримку. Такої підтримки, як в Белгороді була, так само і тут не було взагалі ніде в чемпіонаті цьогорічному. І всі українські глядачі до нього підходили за автографами. І взагалі він весь час був задоволений тим, як публіка його сприймала. І дякую за це. Public show. That is here and so щоразу перед змаганням я очікую всередині. That's a nice question. Кожен раз на етапах чемпіонату світу цього року every time in inside my feeling every time I feel about to win. So I hope I just because I had like many races before I can get the win, but still was somewhere problem that I crash or I miss something on the bike. So don't take the overall, and I am so happy that about this win, because I needed this win for feeling for the future, you know. It's a really the question is like so I feeling a little bit good, but yeah, we have still three more races, and I think that we will battling with Matias, Klemen, me, and also maybe coming also the Krestinov. We will battling for the